ми якось нещодавно там, здавалося, місяць тому зустрічалися і говорили про початок такого проєкту. Далі була, яку ви бачили, дійсно презентація в місті Києві, де наш відповідно прем'єр-міністр, народні депутати виступали про важливість цього проєкту і те, що може отримати безпосередньо наші громади. Я дуже радий, що цей проєкт стартує в Україні саме на Полтавщині. 5 громад у нас задіяні в цьому проєкті. І це дійсно шанс підвищити ефективність управління, підзвітності, формування бюджетів дійсно територіальних громад. Це є вкрай важливо, тому що ми зможемо перейняти той досвід Сполучених Штатів Америки щодо розбудови дійсно демократичного суспільства і дійсно такого управління на місцях, local government, як було зазначено, так, щодо того, щоб дійсно наповнились бюджети, щоб дійсно створилися всі необхідні інституції на місцях у громадах, будь то соцзахист, будь то управління у справах дітей, будь то інші управління, департаменти, служби тощо.